На сьогоднішній день для мене рух – це є основна ланка нашого успіху. І старання плюс рух дорівнює успіх. А ще важливу роль відіграє відношення. То відношення до тої роботи, яку ти робиш. Якщо ти відносишся з старанням, тоді в тебе все виходить. А саме весна – це та пора року, коли можна щось розпочинати.